Всім привіт! З вами Дмитро Кирічок та портал «Музикант Укр». Сьогодні будемо оглядати пантограф від бренду «Безпеко». Мікрофон-настійка «Пантограф Безпеко MSR-A10» має вбудований мікрофонний кабель XLR довжиною 3,5 метра. Зберігає обране положення, нульовий люфт і м'які шарнірні з'єднання. З особливостей даної моделі – міцна і надійна конструкція, професійні регулятори висоти кріплення, висота – до 1 метру. Ідеально підходить для студій і мультимедійних станцій. Широко використовується на радіостанціях. У комплект поставки входить пантограф мікрофон-настійка, кабель мікрофонний XLR на XLR 3,5 метра, тримач для мікрофона «Паук» можна придбати додатково на порталі «Музикант Укр». Отже, якщо вам сподобалось дане обладнання, придбати його можна за посиланням в описі до даного відео. Всім привіт, ставимо лайк, дивимось наступні огляди.